Пілоти Василь Барбенюк та Михайло Скиба тричі супроводжували Полтавську-Ворську у польотах на матчі Ліги Європи. Щоразу бажаючи їм вдачі. Ми будемо тримати кулаки за нашу любиму Ворсклу. При зльоті не було ніяких проблем. У Лісабоні зараз гарна погода, на цій радості. На борту попереду керівники клубу, далі команда, журналісти і вболівальники. За вікном верхівки Альп. 4 години 40 хвилин тривав переліт з Бориспіля до Лісабона. Ми пролетіли за цей час над Україною, над Словаччиною, Францією, Італією, Іспанією та Португалією. У Лісабоні на заключному тренуванні команда зробила спільне фото і налаштовувалася вигравати. Я думаю, завтра викладка у нас буде на це 100%. Футболісти мали півдоби, щоб побачити столицю Португалії та океан. До Лісабону окремо від команди приїхало близько 40 фанатів. Ми прилетіли з Полтави спеціально для того, щоб спостерігати, як наша команда сьогодні буде грати. Віримо в саме найкраще. Матч закінчиться з рахунком 1-2. Ми приїхали сюди, щоб перемогти. Уболівальники з Полтавщини та української діаспори підтримували ворсклян до останньої хвилини. У першому таймі Ворскла тричі пропустила. На лісабонському стадіоні Жозе Алвалади глядачі голів більше не побачили. Ми вступали в скорості, ми вступали в мастерстві в класі. Ну, ми старались. Так як матч не має турнірного значення, тому ми можемо собі дозволити не переживати за результат. Дуже сильний досвід. Він показав футболістам, що треба надіятися тільки на себе, грати до останньої секунди. У 2018-му Ворскла стала бронзовим призером чемпіонату України, вийшла до Ліги Європи, грала з лондонським Арсеналом, лісабонським Спортингом, агдамським Карабахом. Вперше в історії клубу виграли в груповому раунді. Клуб витратив понад 600 тисяч євро на ремонт стадіону, аби полтавці побачили міжнародні матчі. Втратив більше 5 мільйонів, бо Арсенал не приїхав до Полтави. Команда Василя Сачка не змогла обіграти суперників групи учасників Ліги чемпіонів і завершила свою боротьбу у цьогорічних міжнародних змаганнях на третій позиції. Цей сезон в Єврокубках та і взагалі це півріччя з хорошим настроєм, з хорошим позитивним результатом. Це досить непоганий досвід. Майже сумніву не маємо в тому, що ми будемо грати наступного року. В Лізі Європи і навіть маючи поразки, ми безумовно будемо мати свої перемоги і ми йдемо до цього. Зі Спортингу розпочинав свій футбольний шлях португальський футболіст Крістіану Роналдо. На цьому стадіоні 13 грудня Ворскла програла лісабонському Спортингу з рахунком 3-0. Це був останній тур групового раунду Ліги Європи для полтавської Ворскли в сезоні 2018-2019. Юлія Логвиненко, Валерій Пашнін з Лісабону для полтавських телевізійних новин.